Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокирян та рідної Сокирянщини. З вами український історик та журналіст Ігор Швець біля логова диверсантів. Так, неодноразово я звертав увагу на безпеку в Чернівецькій області під час війни в рідному місті Сокиряни та на Сокирянщині. Про те, що в місті є проросійські бойовики, проросійські організації, не тільки в місті Сокиряни, та на теренах Сокирянщини. І мене завжди питали, ну де ж вони, та де вони, а де хочеш, хоч в самому місті. Я знімаю там, де не буває, на превеликий жаль, ні один правоохоронець наш поліцейський, ні працівник Служби безпеки. Вони тут не ходять. Їм важко. Молоді ж хлопці. Зате ходжу я. Ігор Швець. По ярам, по лісам, по урвищам, там, де можуть ховатися проросійські бойовики ДРГ та кримінальні елементи. Зараз я вам покажу логово. Чиє логово, я не знаю. В 5 метрах, ну буквально в 5 хвилинах ходьби від центра міста Сокирян. Ну давайте 7 хвилин ходьби. Хто в цьому логові? Місцевий кримінал? Проросійські бойовики? А може буде й ДРГ російське, яке зайде з Придністров'я? На це питання, я надіюсь, дадуть відповідь наші фахівці з поліції та Служби безпеки. Я їх повідомлю. А поки що зніму. Для них ж. Та для вас, сокирянці. От, будь ласка. 7 хвилин від центру Сокирян. Як я сказав, правоохоронці, лівоохоронці тут не ходять. Їм важко. Мені в 60 років не є важко. Заходимо. Хто тут, невідомо. Але то, що тут хтось збирається і може спокійно бути, стопудово. Заходимо. Подушечка. А тут ми бачимо капсула якась. Що за капсула? Може, хтось прочитає. Тут хтось сидить, а тут ось такий лежачок. Даємо загальну картину цього логова, умовних диверсантів. Будь ласка, лежачок, столик, лавочка з якимись ампулами. Ось таке логово умовних диверсантів. Будь ласка, 7 хвилин від центру Сокирян. Ну от мене завжди дивує, коли я в свої під 60 лажу, завжди нахожу місця, де диверсанти спокійно можуть навіть зимою перебути і зайти в місто Сокирян. А правоохоронцям, вибачайте, по хріну, скільки я до них достукую, дзвоню, повідомляю, просто ржуть, їм весело. Ви знаєте, я скажу, вся ця програма безпеки міста Сокиряни, вона до сраки. Ці всі камери теж до сраки. Проросійські бойовики, їхня агентура мають детальну інформацію про все, що робиться в місті Сокиряни. Вони можуть зайти, враховуючи важкодоступну місцевість поблизу міста, зайти спокійно в місто. Про це я вже трублю з початку війни. Люди, захищаємо кваліфіковано місто Сокиряни. Не лінуємося. Ходімо, дивимося, аналізуємо, говоримо з людьми. На превеликий жаль, нашим правоохоронцям похрін. Вони просто з мене ржуть. Добре, смійтеся. Коли російські диверсанти або їхня агентура з отакого логова, яке за 7 хвилин ходьби від центру Сокирян, зайдуть в місто,
А вони з Придністров'я по важкодоступній Місцевській можуть через Молдову легко зайти в місто Сокиряни. І вони це знають. І інформація у них є, і люди в Сокирянах є. Що ви тоді будете робити? В тисячний раз я, людина в віці без малого 60 років, хвора, добиваюсь, достукуюсь правоохоронців. Люди добрі, робіть щось. Війна. Потрібно відробляти вашу зарплату. Потрібно дбати за безпеку людей, сокирян та української держави. Ви дбаєте? Добре? А як же це логово умовних диверсантів? Хто тут? Дайте мені відповідь, будь ласка. Надіюсь, правоохоронці дадуть відповідь. З вами був український історик та Ігор Швець. Біля логова умовних диверсантів, сокиряни.